Вітаю вас на каналі оглядів телепередаччики. Моя назву Телеклуб Оксани Гетьман. І зараз я вам розкажу, що нас очікує в наступній серії проекту від пацанки до панянки на новому каналі. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка вам сподобалась найбільше, і зроблю справжнє викриття пацанок. І всіх, звичайно, цікавить, хто ж прийшла до дівчат у цьому випуску, хто ж ця невідома гостя, що навіть сирена з нею спрацювала. А це сестра-близнючка, сестра-близнючка однієї з пацанок. Знаєте кого? Зараз я вам відповім Валерії Паригіної. В цьому сезоні не просто набір чоловікоподібних дівчат, не просто набір лесбіянок, а це сезон спортсменок. Сезон дисциплінованих осіб, адже стати майстром спорту, кандидатом спорту це не проста робота. Також у нас є відомі дівчата, блогерша, музиканча, а це теж складна і важка робота. Я ось знімаю відяжки, але все одно у мене не виходить щодня клепати відео. А щоб стати справжнім блогером, треба постійно працювати. Це велика дисципліна. Я не думаю, що ці дівчата насправді пацанки, якщо вони здатні до такої самоорганізації. Хтось із класиків сказав Заговори, щоб я тебе побачив. І не дарма існує ця приказка як ми говоримо, така ми і людина. І як говорить Вікторія сніжка Альбінос, ну, яка з неї пацанка, так вона говорить російською, але наскільки грамотно, без помилок, без акценту, ідеально. Ну, яка з неї пацанка? Ну, на мою думку, і Альбінос з неї так собі. Ну, блондиночка, Вії такі блондинисті, Ну, багато блондинок такі. Це не прям такий аж альбінізм. Хіба що в неї дійсно є така особливість? А з вигляду вона мені стандартна блондинка, а вам. Насправді, допомоги потребує Бакуліна, тому що вона навіть не вміє читати, мене це дійсно вразило. Оце людина дійсно потребує допомоги. І вона мені схожа на чигринець, а вам. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка вам подобається більше за все. Писайте се на канал. До нови зустричи!